Мене звати Богдан Скрипенький. Я веб-UI-інженер в Design Office. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїм експеріенсом, як можна покращити взагалі Angular код і провести декілька прикладів архітектури Angular Application. Отже, оскільки не дуже кльово озвучувати, на якому проєкті я зараз, тому просто називаємо його проєкт К. Таке от невеличке оверв'ю, щоб взагалі бути в курсі. Правда. Ось у нас є дизайн-офіс, ці діла. Це прості такі темплейти, вакансії, тут може бути будь-яка вакансія. Контент теж може бути динамічний, але в принципі в нас завжди від темплейта до темплейту є такі спільні секції, там як лого, навігація, тайтл вакансії, там job description і тому подібне. Ось, коли я, в принципі, приєднався до проєкту К, це вже був там енний місяць девелопменту. І якщо чесно, у мене не дуже було багато там досвіду з Angular.js. Відповідно, я просто продовжив працювати з тою архітектурою, яка була тоді. Ось, в принципі, більшість туторіалів нам дає такий приклад архітектури, і це окей, це моє make sense, тому що вона схожа на по структурі схожа на архітектуру більшості MVC фреймворків. Тут, логіка розділена, в'юшки окремо живуть, ліби окремо живуть. Вона є реально прикольна для невеликих аплікейшенів, тому що вона є читабельна і взагалі, дуже зрозуміла зразу, з першого сходу, можна сказати. Ребята з проєкту К трошки поімпровізували, і в них вийшла ось така архітектура. Тобто вони виділили такі речі, як темплейти, виділили як такі, міні-MVC такі штуки. Тобто кожен темплейт мав свою в'юшку, модуль, контролер, стилі і тому подібне. Всю загальну функціональність вони запхали в shared папочку, і тому подібне. Ось, в принципі, що попередня архітектура, що ця, вона, просто в майбутньому почнуть виникати проблеми, коли реально збільшиться кількість функціоналу, буде додаватися, там, припустимо, якась інтро-анімація, буде збільшуватися логіка самого аплікейшену. Відповідно, наша в'юха перетворилася в щось на таке. Тобто розібратися там було дуже важко. Тобто якісь внести зміни там по HTML, по маркапу чи щось тому подібне. Так само CSS-файли, там з'явилася куча костилів, це все стало реально не maintainable. І відповідно я почав виносити на мітинги пропозиції про рефакторинг. І в нас такий хороший, добрий менеджмент, який підтримав це. Я з ентузіазмом великим думаю, зараз все круто, зараз все зроблю, порефакторю. І, пройшло десь 2-3 дні, я реально запутався, я зараз показую зовсім прості речі, але там набагато все складніше на самому проєкті. Я просто запутався в тому коді і подумав, що потрібен хелп архітектора. Логічно. І, відповідно, знову ж таки, наш добрий менеджмент навіть не сперечався. Це дуже круто, тому що в мене був експеріенс роботи з архітектором і не просто з архітектором, а з нашим попереднім спікером Дімою Овчаренком. Робота з архітектором. Що спочатку? Спочатку, в принципі, було декілька мітингів, де ми там брейнштормили, я ділився якимось своїм віженом про проект, взагалі розказував про там цілі клієнта, взагалі перспективи проекту і тому подібне. Ми оприділилися на тому, що треба писати там на новому стандарті ECMAScript. TypeScript, в принципі, не юзали, тому що по причинах, які сказав попередній спікер, перше, я реально застав трохи. Там реально типізація, це була реально для мене нова якась фігня. Я більше верстав колись і, в принципі, як попередній спікер сказав, у нас не є якийсь enterprise проект,
тому TypeScript, ну, можна було його не використовувати. Тому ми зупинилися на ECMAScript. Ось, ну і потрібно було закладати можливість переходу в майбутньому на Angular 2, логічно. Ось, тому ми використали Angular Gulp генератор від Yamano. Може багато хто сказати, ну або дехто, не знаю, що це не круто використовувати такі штуки для стату аплікації, але не знаю, ну це, як на мене, це найкращий приклад того, як взагалі не видумувати лишній раз колос. Ось. Що далі? Ну і повертаючись до наших темплейтів, взагалі, найважливішою такою частиною і, ну, напевно, найчастіше вживаним словом під час нашої спільної роботи, це було, ну, як Діма любить, декомпозиція. Тобто, ми розбили наші темплейти зовсім на такі суперпрості компоненти. Тобто, наприклад, лого, і водночас лого міг містити собі там ссилку, імідж, на батони і тому подібне. Як воно виглядало потім в коді? Ну, що нам взагалі давало? Ну, це оце розділення на компоненти. Це то, що ми мали функціональні темплейти, які, в принципі, інкапсульовувались в HTML теги, в кастомні HTML теги. І в Angular це реалізовано через директиву, яка асоційована з HTML темплейтом. Ну, і потім ми просто могли будь-який контейнер ставити вже готовий кастомний HTML тег. Так, якось так. І, ну, оскільки взагалі зараз останнім часом веб-компоненти є таким трендом в сучасному веб-девелопменті, ну, це не є щось нове, їх там використовують і там в React, в Ember, і там багато, може, де, ще десь. Але Angular взагалі перейшов від директив до компонентів в Angular 2, і це якби стало ну, одною з головних фіч в майбутньому релізі, який там скоро буде. Відповідно, для переходу нам потрібно було ось таку штуку по-любому використовувати. Ну, це вже на рахунок Angular 2, це вже інше питання. Ну, це як можна взагалі ускладнити цю компонентну структуру. Тобто, в попередньому прикладі було просто лого. Ну, стандартне лого, там, семантика, типу, є ссилка, є імідж, тому подібне. І просто, наприклад, можна було винести саму ссилку і самий імідж як такий супер-супер простий компонент. І ми потім, наприклад, ось цей той самий лінк, той самий імідж могли використовувати там ще де-небудь просто. Ось. Ну, в кінцевому результаті наша архітектура виглядала таким чином. Тобто, в папці common жила ну, загальна функціональність, яка шарилась між темплейтами. Ну, до прикладу, там config service, він там підтягував і наповнював даними взагалі наші темплейти, main-контролери, там спільна логіка, яка взагалі менеджувала цю частину нашої аплікухи. Ну, напевне, непонятно, що таке concept N. Ну, взагалі, якби в перспективі клієнт бажав ну, типу, розширяти ці темплейти, ну, в N-ній кількості. Тобто це могли бути реально сотні-сотні темплейтів. І, ну, задизайнити це все, ну, це на грані фантастики. Відповідно, ми ввели такі поняття, як концепт і тема. Тобто концепт — це є, можна сказати, кардинально нова ідея якогось темплейту. Там зовсім інші представлення у цих всіх компонентів. А тема — це просто, ну, варіант кастомізації ось цього концепту, можна сказати. Відповідно, у нас була папочка concept n, де n, типу, в майбутньому номер концепту, бути концепт 1, 2, 3, 4. І всередині він мав папочку teams, де жили, ну, SAS-файли на кожної з нашої тем. Відповідно, ну, тут, насправді, все складніше набагато всередині. Ми там ще зав'язали MVCSS архітектуру. Ось, це теж базована на SAS і CSS архітектура. Ну, це так, що інша тема. Ось, в принципі, в контролері живе логіка концепту,
модулі живе там dependency всякі і тому подібне. Ну і найважливіша частинка – це є компоненти. Перш чергу ми виділи common компоненти, так як я вже показував цей link, там image, ну це як приклад в загальному. Тобто це ті компоненти, які ми можемо використовувати не один раз в межах темплейту. Ну а далі просто структура йде таким чином, як взагалі ці компоненти представлені на наших темплейтах. У нас є хедер, який містить в собі там title, містить в собі якийсь там description, і ось наша, можна сказати, така схематична структура пішла таким чином. Можливо, чуть краще буде, ну, зрозуміліше трошки буде з цього графіку, який Діма заставив мене зробити. Ось якраз наші common компоненти, тобто у нас є там, допустимо, icon, title, link, button, job description. Відповідно, кожен компонент просто буде брати звідси там, наприклад, presentation. Так? Presentation потрібен звідси там title, потрібні оці button, які ми бачили, потрібні там job description. Ось, і він ще буде мати такий от компонент share, який, в принципі, не буде більше повторюватись на нашому темплейті, тому він суто знаходиться ось тут. От і все. Ну і що нам взагалі дає це все архітектура? Ну, в першу чергу це є дуже легкий мейнтенанс, тому що колись ми, ну, щоб взагалі внести якісь зміни, потрібно було заходити, шукати, ну, дуже важко це було зробити, тобто там не піддавалися ніякі логіці. У нас була папка темплейт і все. Тепер, щоб внести якісь зміни, дуже зручно, ти просто по тому, ну, де саме тобі потрібно ці зміни зробити, просто по фолдерах собі пройшовся, знайшов те місце, зробив зміни, все круто. Другий – це скалабіліті, ну, в тому плані, що тепер з легкістю можна додавати нові директиви, можна додавати новий функціонал і так само з легкістю його забирати. Ну і це, можна сказати, не буде там роздувати наш аплікейшн чи взагалі забруднювати лишні коди. І звісно, це все набагато легше там тестити і дебагати, тому подібне. Ось, ну і як висновок, просто коли я прийшов тільки на цей проект і теж поспілкувався з одним техлідом, він мені просто сказав: чувак, якщо все спочатку зроблено погано, то вже все, типу, ну, нічого не поміняєш. Ну і насправді це приклад того, як все можна, ну, змінити. Просто головне реально проявляти якусь ініціативу, не боятися брати на себе якусь таку відповідальність, ну, не боятися сперечатися з Дімою. Ну і все, в принципі, щастить вам в майбутніх рефакторингах, ну, і змінах в архітектурі. Дякую. Сколько времени ушло при писании на все? Ща переписывайте. Сколько уже? Не, нас... Ну, оце... Оцю всю роботу ми, в принципі, зробили десь місяць тому, і ми заестімейтили це все в 3 місяці. В 3 місяці, і при тому, що потрібно рекреєйтнути вже то, що існує. Тобто там, там 3 темплейти, але, ну, вони реально складні, і крім цього всього, що я показую, існує така, ну, зовнішня аплікуха, яка взагалі це все менеджить. То все дуже набагато складніше, ну, але все, що я можу показати, це напевно. А ще, да. Можна так в двох словах, в чому суть цього приложення? Ну, дивися. Так, я розумію, ну просто я не можу доносити всю інфу і показувати, типу, реальні там кадри з аплікейшн, але насправді аплікейшн дуже кльовий. Тобто... Так, реклама. Тобто, дивися. Ми можемо створювати... Як це пояснити так, щоб не попалитись. Ми можемо... Наприклад, в тебе, ну, є якась вакансія, да? Наприклад, на сервері є там якийсь там сеньор, бла-бла-бла. Окей, ти береш, та є форма, ти її заповнюєш, пишеш там title, сеньор, бла-бла-бла, то-то-то-то. Переходиш на наступний степ,
І там ти можеш вибрати кольорову схему, ти можеш поміняти шрифт, ти можеш вибрати один з цих темплейтів, ну там ще, коротше, всякі плюшки там, тому подібне. І ти, типу, це паблішиш, і в тебе виходить як окремий сайт, оцей такий лайтовий венпейджер, який я показував. І це все окремо живе, і, тобто, ну, можна сказати, що це якась HR-платформа, якось так, загально. Саме ці? Как вы решаете? Были ли такие проблемы, или если нет, как вы планируете решать? Если есть необходимость, частично немного переопределить темплейт. То есть использовать точно такое же, но с небольшой такой вот... Не зрозумею, как это переопределить темплейт? Тогда есть темплейт. Да. В нем есть, допустим, какой-то параметр кастомный. И в зависимости от этого кастомного какого-то параметра вставляется, допустим, тот или иной кусок кода. Вот. Ну, такое есть, Джельсаком работал, да? С Джельсаком не работал. Mm-hmm. Старый триггер. В общем, чтобы не создавать новый темплейт, а использовать предыдущий, но с дополнительными изменениями. Ну, дивись, в загальному, до чого я вів от цим концепт теми? Тобто, це вже йде з самого початку з дизайну. Ну, тобто, бо, тому що, ну, все побудовано на дизайні цих темплейтів, все апліку. Тобто, в нас є дизайн, І, наприклад, якщо це якась одна ідея дизайну, ну, припустимо, ванпейджер, оцей ось такий там вертикальний, да, ну, все, ми, типу, закладаємо фундамент і просто накладаємо CSS, ну, типу, оцю SAS-архітектуру через там кастомізацію бутстрапа, бла-бла-бла. І ми просто суто з CSS-ом оце кастомізуємо. Розумієш? Тобто дизайнер має розуміти, що в нас є обмежені можливості в тому плані, і, типу, ми кооперуємо разом, і, тобто, він завжди на виході дає нам той темплейт, який, в принципі, лягає на аплікацію і на наші вимоги до концепту. Так, з точки зору дизайну, я не розумію. Ну, я розумію, але, відповідно, від дизайну вже йде і девелопмент, тобто девелопмент є на іншій стадії. Відповідно, мені навіть не буде передбачено якихось там робити змін, типу, в концепті чи там в темплейті, ну. Да. Обычный баг. Да. А ты говоришь, вот я хочу точно такой же хедер, только чтобы у меня не скакнул, чтобы было, например, была линия. Да. Вот. Okay. И, соответственно, другой HTML элемент. Да. Для этого нужен другой темплейт или можно это? Ні, ти можеш просто цей самий зав'язати, просто, ну, отой контейнер, який я показував, да? Це просто буде перелік компонентів, які ти вставляєш. От і все, ну, ти замість батона вставляєш інші компоненти, і все. Або там прописуєш якусь логіку, там, і фелс, і все, типу. Ну, примітивно. Да. Питання по тестам, чи було воно покрито тестами? Тести, да, хороше питання. Є тести. Але, ну, тут нема, але там вони є. Ну, насправді, на що ми збираємося писати тест? Ну, тест написаний взагалі, як для прикладу, один. Це суто на сервіс написаний. Ну, і, напевно, якось прийдеться це все потім писати, ці всі компоненти. То, якщо чесно, ну, просто ми зараз це розробили, і не я девелоплю це. Що є сумно трохи, але і реалії. Відповідно, ну, я просто за цим слідкую, але я не беру прямої участі, тому я поки не можу там конкретно відповісти саме за юнітесі. Ну, але він точно має бути. Так. Да. Да. Часний фактор введення нових фіч припинилось зовсім? Ні. Ну, якраз тому я і не працюю над цією штукою, тому що я кліпаю то старе. Вот. Це сумно, але, ну, типу, такий бізнес ніде клієнта, от і все. Ну, тобто, ми це робимо паралельно, ці речі, бо інакше, ну, неможливо. Ось, можливо, ще й питання. Що я? Так. Якщо секретно, на якій позиції ти зараз, тому що, якщо, допустим, ти журналіст, я обращаюся до конкурсу, сюди прийму твою позицію. Зараз я на позиції інтерміда. Як знайшов ключ серця? Ключ серця? Ну, просто, не знаю, ми працювали. Так, пройшла ще 15-минутна презентація, як у вас буде на рефакторі.
Ну, це стало спонтанно. Ну, насправді, Діму уламувати не треба, просто, ну, не знаю, нормальна комунікація, правильно поставлена, ну, взагалі, віжен того, як ти бачиш свій власний аплікейшн, тому що, ну, типу, я вже тут працюю, ну, не один місяць, і, тобто, ну, якби я вже спимирався, там, весь час, кожен день ти сидиш, і ти просто в тебе вже, ну, в голові вистроюється то, як, в принципі, воно би мало бути. Ну, і просто ми сиділи, я зашарив то, як би я це хотів бачити. От і все. Ну, тобто, і якби, ну, він, звісно, не написав нічого, але якби направив мене в правильне русло, і от вийшло з цього ніби непогана така штучка. Дякую.